Друзі, доброго дня. Сєниць. Хотів розповісти рядовому составу новеньку афіру 24-го року. От, допустимо, в частині 49-47 є люди, які вже з цим питанням звернулись. І що роблять? Тобто, у рядового складу є безпосередньо поранення. Є там куча моментів, що вади по здоров'ю, з бойових позицій хлопці отримали, військовослужбовці. Що робить керівництво частини? Вони, виходить, поки людина лікується, вони не питають ні в кого, вони вже його там переводять в ТЦК, переводять там якусь іншу частину. Тобто, вони не хочуть оплачувати лікування, вони не хочуть встановлювати статус, надбавки виплат, курортно-санаторні і належне лікування. Вони не хочуть, як то кажуть, платити заробітну платню. Вони хочуть, як то кажуть, призупинити по строєві, перевести і все. Допустимо, боєць перейшов, ну, допустимо, на ТЦК, як це наша людина, що до нас звернулася. От. Людина не хоче переводитися, а ті його вже готують перевод, як то кажуть, незаконний спосіб. Що я раджу як військовий юрист робити, якщо у вас така сама ситуація? По-перше, зразу пишете рапорт, коли про це все почули. Не можуть ці офіцери безпосередньо без вас переводити. Тим більше ви від цієї частини були на передовій, ви безпосередньо на позиціях на бойових були, ви безпосередньо навчали вас від ТЦК і потім уже, як то кажуть, направили на цю частину. От. І за то ви пишете один рапорт на взводну, другий на ротну, третій на стройову частину, що ви боєць такий-то, були напередку на тих-то завданнях, отримали ті-то поранення і примусово ви відмовляєтесь від цих переводів. Тому що ця частина, вона повинна все це оплатити, вона повинна долікувати вас, відправити на санаторно-курортні, і це все вона повинна робити і фінансувати для вас. Отаким от чином боріться рапортами, якщо ні, вже скарги СБУ, НАБУ, ДБР. Тому що ці дії незаконні. Всі знають, рядовий состав, що кожна частина, як то кажуть, робить все, так би якби сильно не платити і лишнє не платити. А скажу ще правильніше, чим дешевше той солдат обходиться, чим де менше платити, то таким чином вони в юридичній площині і йдуть. І за того от попереджую про таку, як то кажуть, нову афьорку комбатську, що ви знали, як скаржиться і як зразу же присікти ці всі дії, якщо ти лежиш в шпиталі з бойовими, а тобі кажуть, ми тебе вже перевели. Рапорти, скарги – миттєво. Звернення до журналістів – миттєво. Тому що вони, коли бумаги вам всі пороблять, от, і ви в цьому не розумієтесь, то тоді буде гірше всього, що випутуватися. Як правило, скоріш всього, якщо тебе переведуть, то ти там уже назад, ти вже не вернешся, а та частина, яка від тебе збагралась, вона безпосередньо уже тебе не візьме. Доповідач Сєниця, з такими питаннями звертайтесь до нас.